Росія скоро може перейти в оборону. Британське видання The Economist пояснило це зменшенням запасів озброєння, зокрема, радянського. Журналісти пишуть, що вони вичерпаються до другої половини наступного року. За таким сценарієм війська Путіна не зможуть наступати і будуть змушені перейти в оборону. А сам диктатор, ймовірно, буде зацікавлений хоча б у короткостроковому перемир'ї. У The Economist наголосили, далі я цитую, питання тепер не в тому, чи Україна зможе залишитися в бою, а в тому, як довго Росія зможе підтримувати свій поточний темп операцій. Валерій Поцілуйко, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 роках, зараз з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Добрий день. Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Пане Валерію, ось такий висновок The Economist. Він, з одного боку, дає нам трішечки оптимізму і такої надії на те, що ситуація може змінюватися, а з іншого боку, одразу в самому коментарі інформація, яка сильно відсуває в часі. Да, вичерпається в другій половині наступного року, тобто 25-го. Ми зараз ще всередині 24-го. Як ви гадаєте, наскільки близькі до істини можуть бути саме ці прогнози і що це змінює для Росії? Ну, по-перше, для мене дуже дивно, незалежно від моєї думки, що хтось має якісь об'єктивні дані щодо конкретного наявного ресурсу Російської Федерації щодо радянського озброєння. Я думаю, що якщо такі цифри є, то це, скоріш за все, припущення, і воно ґрунтується на якомусь просто приблизному розрахунку. Але суть в чому? Оптимізм – це дуже добре, він має бути здоровий. Здоровий оптиміст, коли є план, коли є стратегія. І мені дуже б хотілося, щоб у нас була і у наших союзників чітка стратегія, яка ґрунтується не на приблизних цифрах, а на конкретному плані, як нам перемогти у цій війні. Щодо наявного озброєння, ну дивіться, радянське озброєння, як сьогодні показує доктрина і нові технології у війні, що воно все менше набуває значення. Сьогодні війна більш переходить до нових технологій. І я би не хотів, щоб телеглядачі наші подумали, що я песиміст. Я в душі максимальний оптиміст. Але нам треба розуміти, що танки не вирішують на полі бою вже нічого. Тим більше радянські. І сьогодні більше війна переходить до технологій, до безпілотників. І як ми бачимо сьогодні, Російській Федерації вдалося перебудувати свою військову машину на те, щоб виробляти в великій кількості ці безпілотники. Тому за нами сьогодні також стоїть виклик розбудовувати цю галузь. І хто перший в цих технологіях переможе, той переможе і в війні. Тому я би не опирався сьогодні на прогнози на радянську зброю. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, ось як взагалі в плануванні військовому сьогодні, за цих нових умов, про які ви говорите, на чому має ставитися акцент? Все ж таки, от конвенційне, традиційне озброєння, просто ми перестаємо вже думати про нього як про визначальне, але воно обов'язково має бути? Тобто танки плюс безпілотники чи тільки безпілотники? Я вам скажу так, що ми воюємо з ворогом, який чисельно більший за нас і має більші промислові можливості. Тому у нас стратегія має опиратися на людей, в першу чергу. Російська армія дуже далека від армії зразка НАТО, від армії, там, де лідерство, ініціатива є переважними. Тому нам треба буде стати, окрім технологічно, кращими. Але ми не зможемо перевершити в кількості, тому нам треба перевершити в якості людської. Тому що будь-якою зброєю керують люди. І якщо ми зможемо навчити краще людей управляти в війську, планувати операції, застосовувати цю зброю, ми зможемо зробити, ну, збалансувати, скажімо так, вирівняти той недолік в кількості і озброєння, і людей. Тому нам потрібно передивитися нашу доктрину, нам потрібно дуже швидкі терміни, перебудувати армію на більш сучасну армію з новими лідерами іншого зразку, більш схожого до західного, не такого, як зараз Росія застосовує. Тобто вони працюють по доктрині Радянського Союзу,
великою масою, будь-яким за будь-якою ціною потрібно виконати завдання. Ми не можемо так робити, тому нам треба стати іншими. Пане Валерію, про українські управлінські підходи обов'язково розпитаю буквально за мить. Ще кілька запитань, які стосуються, власне, ось цього прогнозування можливого, оцінки хай ворога. Ну, от теоретичний такий погляд. Скажіть, будь ласка, от якщо економіст каже про вичерпання радянських запасів, які розконсервовують росіяни, імовірно, всередині наступного року, то от зараз рік іще попереду. Росія доволі активно співпрацює із Корейською Народно-Демократичною Республікою, з якою нещодавно навіть такі базові великі угоди підписали. Проводяться зустрічі політиків високих із Іраном, і вони констатують, що хочуть іще активніше співпрацювати. От за рахунок цього Росія здатна компенсувати те, що вичерпуються свої законсервовані запаси радянські? Чи все ж таки тут неспівмірні величини? І за допомогою закордонних постачань Росії буде складно це компенсувати? Ну, дивіться, все, ну, немає якоїсь статичної чіткої позиції або чіткого союзу. Все рухається так, як рухається економіка, як рухаються фінанси. Хибна думка думати про те, що КНДР чи там Іран і Росію або ще якісь інші держави об'єднують якісь ідеології. Ну, я в це не вірю. Хтось говорить про те, що ідеології керують економіками. Я вважаю, що економіка формує ідеології. Тому, виходячи з цього, все буде залежати, наскільки Російська Федерація буде довго, скажімо так, мотивувати своїх партнерів, щоб вони їм допомагали. Тому що основний мотив сьогодні його партнерів – це те, що Російська Федерація щось дає в обмін. Тому я думаю, що саме стратегічні ресурси Російської Федерації – це є той ахіллесовою п'ятою, завдяки якою вони ще тримаються. Тож я думаю, що про це всі знають, наші союзники про це знають. Я думаю, що в цьому напрямку найближчим часом буде також проводитись робота, і ми сподіваємося, що Російська Федерація найближчим часом все менше і менше зможе зацікавити своїх союзників, своїх партнерів, і вони переглянуть свою допомогу їм. Тож на це будемо сподіватися. Пане Валерію, і ще один факт, пов'язаний із російським озброєнням і російською технікою. Буквально ось зараз, в останні дні, коли спілкувалися ми із українськими управлінцями, хто займається півднем України, Запорізькою областю, Херсонською областю, зокрема, навіть не підконтрольними територіями, то от з інсайдерських, так би мовити, джерел, тамтешніх за лінією фронту, доходила інформація, що коли рухається зараз техніка на півдні Запорізької області, наприклад, стали помітними нові зразки техніки. І от, чесно кажучи, я для себе гублюся. Це знак який тривожний чи знак швидше позитивний? Це означає, що техніка, яку законсервовували, уже закінчується і тому доводиться навіть щось новіше відправляти? Чи це значить, що Росії вдається виробляти танки і зараз вони, і бронетранспортери, і зараз вони доїжджають уже до півдня Запорізької області? Чи можна тут зробити якийсь висновок? Ну, дивіться, я думаю так, що, скоріш за все, Російська Федерація, по-перше, я хочу сказати, що їм вдалося перебудувати своє військове управління. У них до 23-го року були проблеми з цим, корупція і люди, які, скажімо так, некомпетентні були в військах, вони робили багато помилок. Сьогодні ми бачимо, що їхній темп розвитку пришвидшився після зміни військового керівництва і після там різних перестановок. Тобто вони мають стратегічний план. Ми бачимо, що вони роблять ставку в майбутньому більше на ракетну галузь і на безпілотні комплекси. Тобто, ну, враховуючи це, їм для цього потрібен час, розумієте? Плюс, скажімо так, промисловість перебудувати на рейки, в них цей процес триває. Тож, я думаю, що вони цю техніку просто використовують для того, щоб затягувати час. І цей процес невідворотний. Тож, я думаю, що хибна думка буде, якщо хтось думає, що найближчим часом, я бачу ці тривожні сигнали, я бачу, як працює російська ІПСО,
їм дуже потрібно сьогодні затягнути час будь-яким чином, і вони, я думаю, що саме зацікавлені в тому, щоб дати надію українцям, що якийсь мир можливий, чи ще щось, чи якісь перемовини вирішать наші страждання, чи ще щось. Тож хочу звернутися до наших глядачів, що треба триматися і не думати так, що в цьому році чи там найближчим часом війна закінчиться. Ні, ми дуже близькі до перемоги. Саме виступ, то коли саме перемога ось іти близькі до неї, саме в цей час хочеться здатися. Тому треба трошки триматися, взяти себе в руки і ще попрацювати. І думаю, що перемога буде, але важливіше. Пане Валерію, от для того, аби досягти перемоги, не здаватися, ухвалюються управлінські рішення, аби посилювати українську армію. Про деякі з них зараз вже з'являється інформація, перші оцінки, і я попросив би вас їх прокоментувати. Було не таке вже давнє рішення, що за згодою, як добровольці, можуть бути потрапити до армії в'язні, ті, хто відбували покарання. От командир 57-ї окремої бригади механізованої Кость Гордієнко розповів, як воюють колишні в'язні. Він дуже позитивно відгукується про це. От буквально цитую: більш мотивовані, менше жаліються, виконують все, швидко вчаться, є віддача, постійно тренуються, деякі навіть самі для себе окремо проводять тренування. Виявилося, що ними керувати навіть легше, ніж здавалося. Дисципліновані, організовані, задача поставлена, виконана. Не треба ходити і нагадувати. Вони на харківському напрямку, от про один із підрозділів, який був сформований, розповідає якраз командир. Тема непроста в процесі обговорення, коли ще наближалися до неї. От зараз якісь, про перші результати, та вперше ми зустрічаємося з цими оцінками. Що ви скажете? Я повністю підтримую слова командира тої бригади, яку сказали. Я скажу так, що ми дуже сильно здивовані армії від реакції. Тому що коли це було прийнято, ходили різні слухи, хтось сміявся з цього рішення, хтось думав, що це буде щось схоже на якийсь безлад, і люди будуть недисципліновані, чи якось будуть використовувати ці можливість для того, щоб уникнути продовження виконання покарання. Але ми були здивовані. Люди дійсно супермотивовані. Я вам скажу більше, я особисто спілкувався з багатьма із них, і мене цікавила основна ця мотивація. Чому ці люди вирішили добровільно, їх ніхто не змушував, як це робилось там в Російській Федерації з ПВК, але декілька з них просто сказали, що ми хочемо йти. Ми не можемо сидіти за решіткою, спостерігати, як наші побратими воюють. Ми сидимо. Багатьох із них. Пане Валерію, на жаль, фактично увірвався зв'язок. Я сподіваюся, ми зможемо його відновити. Я нагадаю, що Валерій Поцілуйко на прямому зв'язку зі студією. Хочу сказати все ще, але зараз не чую голосу пана Валерія. Так, буквально за мить ми спробуємо перезв'язатися із паном Валерієм для того, аби і далі почути коментар. Я нагадаю, що говоримо ми зараз конкретно, коментував пан Валерій ситуацію із тим, що колишні ув'язнені, виявивши своє бажання піти до армії, таке бажання, таку можливість отримали не дуже давно, і от зараз з'явилися перші коментарі про результати їхньої бойової роботи, про те, як саме вони служать, і це позитивні оцінки, тому, власне, оцей момент ми з паном Валерієм обговорюємо про мотивованість, мотивацію і так далі. Пане Валерію, я розумію, що ви повернулися на зв'язок, тобто можна сказати, що ось ця, саме ці люди, це як перша мотивована дуже хвиля добровольців українських, хто штурмували військкомати в лютому 22-го року? Так, я думаю, що можна порівняти, можна дозволити порівняти з такою мотивацією, так, дійсно. Тому що от ми були на заняттях, і, наприклад, що цим людям не вистачає, так це просто дати знання, як правильно знищувати ворога.
трошки більше знань про історію вони впитують, як просто діти. Це наче, ну, я скажу так, треба продовжувати цей проект. Він дуже успішний. Я би навіть ризикнув би, формував би цілі підрозділи звільнених від покарання людей і дав би їм можливість працювати, навіть декому і дати можливість вирости до командирів. Пане Валерію, от тут результат позитивний, зараз час доводить, це показує. Одна тема, яка зараз обговорюється і мають у Верховній Раді її почати обговорювати, тема економічного бронювання. Вона гострі реакції викликає, не можу у вас не запитати про її оцінку, буквально кілька хвилин до завершення нашого спілкування. Добре, дивіться, я не бачу цифр, я не розумію, що відбувається з економікою. Я дуже сподіваюся, що ті люди, які приймають такі рішення, вони на чомусь ґрунтуються. Мені хотілося б, щоб вони ґрунтувалися не на тому, щоб дати можливість комусь уникнути мобілізації. Тож, в принципі, я підтримую, бо без економіки, ну, я розумію, що на сьогоднішній день, на жаль, наприклад, те, що стосується забезпечення війська, там, наприклад, тими ж дронами, тими ж засобами радіоелектронної боротьби і іншим, багато в чому, ну, переважно допомагають люди. Ну, люди ж десь ці гроші беруть, вони ж їх десь заробляють. Тож, я думаю, що доцільно було б застосовувати таке економічне обґрунтування, але воно має десь збалансованим бути, щоб також і мобілізаційний процес теж не страждав. На ваш погляд, от буквально останнє запитання, так або ні, вдасться так скомунікувати цю тему, щоб в разі позитивного рішення Верховної Ради на користь економічного бронювання не викликати різкої емоційної реакції з боку українських військових? Ні, неможливо. Ну, бо воно, це треба розуміти, в якій шкурі знаходиться військовий. Це буде в будь-якому випадку.